Ви ніколи не бачили реальність. Те, що ви вважаєте світом, дерева, океани, обличчя коханих – це лише ілюзія, намальована на стінах вашої свідомості. Всесвіт – це холодна, темна і німа математична безодня. Але в цій безодні працює найвеличніший митець – безформний, безмасовий, безсмертний фотон. Він не просто освітлює темряву, він створює все, що ви називаєте існуванням. Без нього космос був би лише списком цифр. З ним він стає шедевром. Розділ 1. Втеча з вогняного лабіринту. Наша подорож не починається в порожнечі космосу і не на яскравому небі. Вона починається в самому серці пекла. Уявіть собі місце, де поняття густина і тиск втрачають будь-яке земне значення. Ми знаходимося в центрі Сонця. Тут, у центрі ядра, температура сягає 15 мільйонів градусів. Тиск настільки колосальний, що атоми водню, які зазвичай тримаються на відстані, втискаються один в одного зі знесамовитою силою. Це зона термоядерного синтезу. Протони стикаються, зливаються, перетворюються на гелій, і в цю саму мить, як побічний продукт зоряної люті, народжується наш герой – фотон. У момент свого народження він не є тим м'яким золотистим світлом, яке ви бачите вранці. Ні, він чиста, високоенергетична смерть. Це гамма-випромінювання. Один такий фотон міг би спопелити тисячі людських клітин за мить. Він квант енергії, заряджений силою самого зоряного серця. І в нього є лише одне прагнення – свобода. Він народжується, маючи швидкість світла, абсолютну межу Всесвіту. 300 тисяч кілометрів на секунду. Здавалося б, йому знадобиться менше секунди, щоб покинути Сонце і вирватися в безмежну порожнечу. Але Сонце не відпускає своїх дітей так просто. У момент свого першого кроку він врізається в стіну. Сонце – це не прозорий газ. Це плазма, неймовірно густа і розпечена каша з електронів та ядер. Наш фотон пролітає лише міліметри, перш ніж врізатися у вільний електрон. Він поглинається, а потім миттєво виштовхнутий назад, але вже в іншому напрямку. Він знову намагається летіти вгору, до поверхні, але через долі наносекунди новий удар, нове зіткнення, нова зміна курсу. Фотон починає те, що фізики називають випадковою прогулянкою. Це нагадує людину, яка намагається вийти з густого натовпу на площі, але кожну секунду хтось штовхає її в інший бік. Ви робите 1000 кроків, але залишаєтесь на тому самому місці. Цей танець у вогняному лабіринті триває не хвилини і не дні. Поки фотон блукає від одного зіткнення до іншого, на Землі проходять десятиліття. Будуються і руйнуються імперії, виростають ліси, змінюється клімат. А фотон усе ще там, замкнений в радіаційній зоні Сонця. За найскромнішими підрахунками, шлях від центру Сонця до його поверхні займає у кванта світла 40 тисяч років. Деякі вчені вважають, що ця подорож може тривати аж 170 тисяч років. Задумайтесь, світло, яке зараз торкається вашого обличчя, народилося тоді, коли по землі ще блукали мамонти. Воно бачило зародження людської цивілізації, перебуваючи у квантовому полоні всередині зоряної речовини. Воно старше за все, що ви знаєте, ще до того, як воно поперше побачило космос. Трансформація душі. Увесь цей час, мільярди разів на секунду вдаряючись об частки плазми, фотон втрачає енергію. Його первісна лють ущухає.
Він починає свій шлях як гамма-промінь, але через тисячі років зіткнень він холоне. Він стає рентгенівським променем, потім ультрафіолетовим. Він деградує, розсіюється, віддає свою силу навколишньому середовищу, розігріваючи сонце зсередини. Саме ця його боротьба за вихід назовні створює той тиск, який не дає сонцю колапсувати під власною вагою. Ви живі лише через те, що фотони не можуть вирватися миттєво. Якби вони могли це зробити, сонце вибухнуло би за долі секунди. Коли фотон решті досягає конвекційної зони, останніх 200 тисяч кілометрів під поверхнею сонця, умови змінюються. Тут сонце кипить, як каструля з велетенською плазменою кашею. Фотона підхоплюють величезні потоки гарячої речовини. Тепер він не просто блукає, він мчить на гребні вогняної хвилі. Він піднімається до фотосфери. Це тонка шкіра сонця. Тут плазма стає достатньо розрідженою, щоб світло могло пройти крізь неї, не врізавшись у черговий атом. І ось цей момент настає. Після 40 тисяч років блукань у темряві і нескінченних зіткнень, фотон перетинає межу фотосфери. Його енергія тепер ідеально налаштована на людське око. Тепер це не вбивче гамма-випромінювання, тепер це видиме світло. Золотисте, чисте, свободне. Він виривається у вакуум. Позаду 40 тисяч років боротьби в зоряній тюрмі. Попереду 8 хвилин польоту крізь крижану порожнечу до вашої сітківки. Він щойно став космічним художником. Його подорож тільки починається. Розділ 2. Швидкість безсмертя. Тепер він вільний. Після тисячоліть тортур у зоряних надрах, після нескінченних зіткнень і полону в розпеченому лабіринті, фотон нарешті перетинає невидиму фінішну пряму – поверхню сонця. Позаду залишається гравітаційний гніт і вогняна каша плазми. Попереду – велике ніщо, чорна бездня космосу, прозора і чиста. У ту саму мить, коли остання частка сонячної речовини залишається позаду, фотон вмикає свій справжній режим існування. Він миттєво, без жодного прискорення, сягає швидкості, яка є священною константою нашого Всесвіту. 300 тисяч кілометрів на секунду. Це не просто швидкість, це межа. Це стіна, яку збудував Всесвіт, щоб відокремити причину від наслідку. Це абсолютна швидкість передачі інформації. Ніщо в цьому світі, що має бодай краплю маси, не може наздогнати фотон. Бо фотон – це чиста енергія, вільна від тягаря матерії. Він не має ваги, не має спокою, він існує лише в русі. І цей рух дарує йому найвищу нагороду, про яку мріяло людство тисячоліттями – безсмертя. Ми звикли міряти наше життя секундами, годинами, роками. Ми – раби часу, що невблаганно тече в одному напрямку. Але фотон – це великий бунтівник проти хронології. Згідно з теорією відносності Ейнштейна, чим швидше ви рухаєтеся в просторі, тим повільніше ви подорожуєте часом. Коли ви біжите, ваш годинник уповільнюється на мільярдні частки секунди. Коли ви летите на реактивному літаку, ви обганяєте час на мікросекунди. Але що стається, коли ви сягаєте межі, коли ви стаєте світлом? Для фотона час зупиняється повністю, назавжди. У системі відліку самого фотона не існує поняття тривалість, він не знає, що таке чекати. Для нас, спостерігачів на Землі, подорож світла від Сонця до Землі триває 8 хвилин і 20 секунд.
Ми можемо заварити каву, прочитати кілька сторінок книги, поки сонячний промінь долає 150 мільйонів кілометрів порожності. Але для самого Фотона цієї подорожі не було. У ту саму мить, коли він покинув поверхню Сонця, він торкнувся вашого ока. Між цими двома подіями для нього минуло рівно 0 секунд. Якби Фотон мав свідомість, життя його було б спалахом. Народження в центрі зорі і загибель на сітківці ока – це для нього одна й та сама мить, нероздільна і миттєва. Він пронизує мільярди кілометрів, не постарівши ні на мить. Він бачив, як народжувався Всесвіт, і він побачить, як він згасне, і для нього це буде коротко закліпання вій. Фотон – єдина сутність, яка живе у вічному зараз. Але час – це не єдина жертва швидкості світла. Простір також здається перед Фотоном. Є ще один парадокс, який важко осягнути людським мозком – скорочення Лоренца. Чим швидше об'єкт рухається, тим коротшим стає простір у напрямку його руху. Для нас Всесвіт величезний. Ми дивимося на далекі галактики в сузір'ї Андромеди і знаємо, що вони за 2,5 мільйони світлових років від нас. Це неймовірна, немислима прірва. Але для Фотона, який летить від Андромеди до Землі, цієї прірви не існує. Через те, що він рухається з максимальною швидкістю, весь Всесвіт в його очах стискається в одну тонку, нескінченно малу точку. Для світла дистанції – це ілюзія. Він не подорожує крізь простір, простір просто зникає перед ним. Весь шлях від краю до краю космосу для Фотона стає однією точкою. Він одночасно знаходиться і тут, і там. Він всюдисюдний мандрівник, який не робить жодного кроку, бо для нього немає куди йти. Все вже знаходиться поруч. Ми називаємо Фотон часткою, ми називаємо його хвилею, але насправді він єдиний справжній громадянин вічності. Він несе в собі інформацію, а сам залишається незмінним. Подумайте про фотони, які прилітають до нас від найдавніших об'єктів Всесвіту, квазарів, що знаходяться за 10 мільярдів світлових років. Для нас ці фотони – археологи. Вони подорожували неймовірну кількість часу, бачили народження і загибель цілих галактик. Ми з повагою дивимося на їх сивину, на їх вік. Але сам Фотон не знає, що пройшло 10 мільярдів років. Для нього Великий Вибух відбувся лише мить тому. Він несе в собі первозданну свіжість моменту створення світу. Він – капсула часу, яка сама перебуває поза часом. У ці 8 хвилин подорожі від Сонця до Землі, які ми зараз спостерігаємо, Фотон залишається невидимим. У вакуумі космосу він не зустрічає перешкод, він не має кольору, не має форми, він просто потенціал, невидимий дух, що несе в собі дар зору. Але ця подорож безсмертного закінчується там, де починається матерія. Попереду – атмосфера Землі, попереду – хмари, листя дерев, людські очі. Фотон готується до своєї останньої дії. Він готується віддати своє безсмертя в обмін на можливість створити для вас картину світу. Він пожертвує своєю вічністю, щоб стати кольором. Розділ 3. Пензель реальності. Подорож довжиною у 150 мільйонів кілометрів завершена. Для нас минуло 8 хвилин, для Фотона – жодної миті. Він пронизав атмосферу Землі, пройшов крізь хмари, оминув листя дерев і нарешті досяг мети. Він врізається в об'єкт. І саме в цей момент починається найвеличніше таїнство нашого Всесвіту. Саме тут Фотон перетворюється із безликого кванта енергії на найталановитішого художника в історії.
Ми звикли думати, що світ навколо нас має колір. Ми певні, що трава зелена, небо блакитне, а чайна ложка у вашій руці срібляста. Це здається нам непорушною властивістю самих речей. Але це ілюзія, величний обман. Всесвіт у своїй основі абсолютно безбарвний. Атоми, з яких складається все живе і мертве, не мають кольору. Вони лише згустки енергії і порожнечі, про які ми говорили раніше. Якби ви могли подивитися на світ без участі фотонів, ви б не побачили нічого, крім сірої, німої геометричної пустки. Світ без світла – це не просто темрява, це відсутність самої ідеї вигляду. Фотон – це єдиний, хто приносить у цю пустку життя. Він – пензель, який фарбує реальність. Як це відбувається? Уявіть собі червону троянду в саду. Коли сонячний промінь, що складається з мільярдів фотонів різної енергії, падає на її пелюстку, починається складна квантова гра. Фотон – це не просто кулька світла, це пакунок енергії. А електрони в атомах троянди – це вибагливі слухачі, які приймають лише певну музику. Електрони поглинають більшість фотонів. Вони забирають собі їхню енергію, перетворюючи її на тепло. Сині фотони, зелені, жовті – всі вони зникають в надрах молекул троянди. Вони приносять їй життя, дають силу для фотосинтезу, але вони залишаються невидимими для вас. Але один тип фотонів троянді не потрібен – червоний. Троянда відкидає червоні фотони. Вона не може їх поглинути, і вони відскакують від її поверхні, як тенісний м'яч від стіни. Вони розлітаються в усі боки, несучи в собі єдину інформацію. «Я» – це те, що ця квітка не захотіла взяти собі. І коли ці відкинуті, небажані для квітки фотони потрапляють у ваше око, ваш мозок каже «троянда червона». Колір об'єкта – це не те, що він є, це те, що він відштовхнув. Це повідомлення про відмову, яке фотон доносить до вашої свідомості. Подивіться тепер на чайну ложку. Тут фотон працює інакше. Залізо – це метал. Його електрони не прив'язані до конкретних атомів. Вони утворюють електронне море, про яке ми згадували в минулій розповіді. Це море неймовірно рухливе. Коли фотон падає на залізо, електрони реагують миттєво. Вони не поглинають енергію, вони стають ідеальним щитом. Електрони металу ловлять фотон і майже миттєво виштовхують його назад з тією ж силою. Метал відкидає майже все світло, що на нього падає. Він не вибирає колір, він повертає весь спектр. Саме тому ложка блищить. Блиск – це хаос фотонів, що рятуються від залізної поверхні. Саме тому в металі ви бачите своє відображення. Це фотони, які не змогли проникнути внутрішність матерії і повернулися до вас, зберігаючи в собі відбиток вашого обличчя. Фотон – це ідеальний листоноша. Він може пролітати мільярди кілометрів порожності, вдаритися об атом металу і принести вам звістку про те, що саме зараз відбувається на поверхні цього металу. Ми звикли бачити сонячне світло як чисту білу порожність, але це найбільша містифікація природи. Біле світло не є простим – це хор із мільйонів голосів, що звучать одночасно. Кожен фотон несе в собі різний рівень енергії, яку ми приймаємо як частоту. Уявіть собі велетенське космічне піаніно. Кожна клавіша – це певний відтінок. Низькі ноти – це ледачі фотони з малою енергією. Це червоний колір. Вони довгі, плавні, як басові струни. Високі ноти – це агресивні, швидкі фотони з колосальною енергією. Це фіолетовий колір. Вони короткі і швидкі, як ультразвук. Але між червоним і фіолетовим лежать мільйони проміжних клавіш.
Коли фотон вдаряється об предмет, він працює як тонкий аналізатор. Матерія – це сито. Один предмет пропускає лише ноту блакитного, інший – глибокого рожевого, третій – нежидного лимонного. Саме ця різниця в енергії фотонів створює те, що ми називаємо відтінками. Ви бачите не просто зелений ліс. Ви бачите мільярди фотонів, чия енергія лише на крихітну частку відрізняється одна від одної. Один промінь розповідає про теплий салатовий листок, що купається в променях, інший – про густий ізумрудний мох у затінку. Ваше око – це найдосконаліший пульт змішування у Всесвіті. Воно ловить ці поодинокі енергетичні сплески і змішує їх, створюючи мільйони комбінацій. Світ був би нудним і одноманітним, якби всі фотони мали однакову енергію. Але Всесвіт вирішив інакше. Він дав кожному кванту світла свою власну температуру, свій характер. Мільйони кольорів – це просто мільйони способів фотона розповісти нам про енергію зірок. Це симфонія частот, яку ми навчилися бачити як життя. Останній крок – жертовність. Але подорож фотона не закінчується на поверхні предметів. Найдраматичніший момент настає тоді, коли він входить у ваше око. Ми звикли вважати зір чимось пасивним, але насправді це серія квантових катастроф. Ваша сітківка – це полотно, на якому фотон малює свій останній штрих. Коли він вдаряється в молекулу родопсину у ваших фоторецепторах, він робить те, що фізики називають фотохімічною реакцією. В цей момент фотон помирає. Він віддає всю енергію, яку він зберігав із самого серця Сонця, одну єдину енергію, яка пережила 40 тисяч років у сонячних надрах і 8 хвилин у крижанім космосі. Він жертує собою. Його енергія змушує молекулу змінити форму. Ця зміна створює електричний імпульс, слабкий, майже непомітний сигнал, який біжить по зоровому нерву до вашого мозку. Фотон зникає. Його більше немає у Всесвіті. Він перетворився на вашу думку, на вашу емоцію, на усвідомлення того, що перед вами червона троянда чи сталева ложка. Світ, який ви бачите, це цвинтар фотонів. Кожна картина, кожна лінія, кожна тінь – це місце, де світло принесло себе в жертву, щоб стати вашим зором. Ви ніколи не бачили сонця. Ви бачили лише електричні сигнали, які надіслали вам фотони перед смертю. Ви літаєте в ілюзію кольору, створену безсмертними мандрівниками, що помирають заради нас щосекунди трильйонами. Ви не просто спостерігач, ви співавтор. Зірка дає світло, предмет дає форму, а ваша свідомість дає сенс. Фотон – це лише пензель, але картина малюється тільки, коли ви дивитесь. Розділ 4. Привид, що знає про вас. До цього моменту ми говорили про фотон як про вірного листоношу або вправного художника. Ми малювали картину світу, де світло – це зрозумілий потік часток, що слухняно летять від зірок до наших очей. Але зараз ми повинні відкрити завісу, за якою ховається справжнє обличчя світла, і це обличчя здатне змусити вас сумніватися в самій реальності. Фотон – це не просто частка матерії, це великий квантовий обманщик, привид, який веде подвійне життя. Щоб зрозуміти, як фотон перетворюється з привода на реальність, нам не потрібні складні лабораторії. Достатньо уявити себе в автомобілі, що мчить нічною дорогою крізь густий непроглядний туман. Подивіться вперед. Туман не має чітких меж. Ви не можете сказати, де закінчується одна його частина і починається інша.
Він всюдосутній, він заповнює кожну щілину простору, обіймає дерева, розливається по дорозі. У світі квантової фізики цей туман і є наш фотон. Поки він мандрує Всесвітом, він не є точкою, він хвиля імовірності, він розмитий у просторі, як цей нічний туман. Він не знаходиться тут або там, він перебуває в усіх місцях одночасно, наче примарна мелодія, що звучить у вологому повітрі. Але ось ви набираєте швидкість, ваше лобове скло врізається в цю білу невідомість, і раптом магія зникає. На ідеально гладкій поверхні скла з'являється крапля. Маленька, чітка, важка крапля води. Що відбулося? Туман, який був нескінченною хвилею, щойно зустрів перешкоду. Ваше скло – це спостерігач, це світ матерії, який вимагає від фотона конкретики. У момент зіткнення відбувається те, що вчені називають найстрашнішим терміном у фізиці – колапс хвильової функції. Нескінченний розмитий туман імовірностей миттєво зникає. Він відмовляється від своєї свободи бути всюди. Він обирає одну єдину точку на вашому склі і каже: «Тепер я тут, тепер я частка, тепер я крапля». Цей перехід від примарного до конкретного і є момент народження нашої реальності. Всесвіт – це безмежний океан такого туману. Поки ми не дивимося на нього, він залишається набором хвильових імовірностей, але наші очі, наші прилади, сама наша присутність працюють як лобове скло цього автомобіля. Ми мчимо крізь час, і своїм поглядом ми змушуємо квантовий туман перетворюватися на краплі подій. Ви думали, що краплі на склі були там завжди? Ні, ви самі створили їх, врізавшись у туман імовірності. Світ стає реальним лише ту мить, коли він вдаряється об вашу свідомість. Фотон – це туман, який стає краплею лише тому, що ви вирішили крізь нього проїхати. Фотон – це дух, який матеріалізується лише тоді, коли йому потрібно з чимось взаємодіяти. Весь інший час він примарна тінь, що мандрує між світами. Але справжня містика починається тоді, коли ми намагаємося підглянути за фотоном. Тут ми стикаємося з тим, що вчені називають ефектом спостерігача. Уявіть собі зачинену кімнату, в якій відбувається фантастичний бал. Тисячі людей танцюють у неймовірному ритмі, створюючи складні візерунки. Але варто вам лише на міліметр прочинити двері, щоб зазирнути всередину, і танець миттєво припиняється. Танцюристи завмирають в випадкових позах, роблячи вигляд, що вони просто стоять. Ви ніколи не побачите сам танець, бо ваша присутність руйнує його. Фотон поводиться саме так. Якщо ми дозволимо фотону літати крізь дві паралельні щілини, не намагаючись відстежити його шлях, він пройде крізь обидві щілини одночасно. Він, як привид, розділиться на дві хвилі, провзаємодіє сам з собою і намалює на стіні складний візерунок. Він доводить нам: «Я хвиля, я всюдосутній». Але варто нам лише поставити біля однієї зі щілин датчик, маленьке електронне око, яке просто хоче дізнатися, крізь яку саме дірку пролетів цей конкретний фотон, і магія зникає. Фотон дізнається, що за ним стежать. Він миттєво відмовляється від своєї хвильової природи. Він стає маленькою, слухняною кулькою матерії. Він проходить лише крізь одну щілину, як звичайний камінчик. Він каже нам: «Ви хотіли бачити частку? Ось вам частка, але ви ніколи не дізнаєтесь, ким я був, доки ви не дивилися». Це фундаментальний парадокс нашого світу.
Сама присутність вашої свідомості, сам факт вашого погляду змушує Всесвіт обирати один варіант із мільйонів. Фотон – це чиста імовірність. Доки ви не подивилися на ложку, фотони, що відскакують від неї – це хмара можливостей. Всесвіт чекає на ваш погляд, щоб вирішити, якою бути реальності саме зараз. Уявіть, що весь світ – це сон, який сниться самому собі. Поки ви спите, у вашому сні все можливо. Ви можете літати, стіни можуть бути рідкими, а час текти назад. Але як тільки ви починаєте усвідомлювати, що це сон, і намагаєтеся зосередитися на деталях, сон починає підпорядковуватися логіці. Фотон – це нитка, з якої зіткане полотно цього сну. Він поводиться як хаос, доки ми не вимагаємо від нього порядку. Він – це безмежний океан імовірностей, у якому існують усі можливі сценарії вашого життя. Усі кольори, яких ви ніколи не бачили, усі шляхи, якими ви не пішли. Ви думали, що ви просто спостерігач у цьому світі. Але це не так. Ви співавтор. Кожним своїм поглядом, кожним рухом очей ви змушуєте трильйони фотонів визначатися. Ви той, хто витягує реальність із туману квантового хаосу. Ми звикли до безпечного світу, де речі існують незалежно від нас, але фотон шепоче нам: «Я привид». І я стаю реальністю, тому що ти на мене дивишся. Якби в Всесвіті не було жодної свідомої істоти, жодного ока, що здатне вловити квант світла, чи існував би колір, чи існувала б форма, чи залишився б Всесвіт нескінченною, розмитою хвилею імовірності, що ніколи не стає чимось конкретним. Фотон – це міст між нескінченним хаосом і вашим впорядкованим життям. Він – привид, який приносить себе в жертву вашій потребі мати стабільний світ. І, можливо, найбільша таємниця не в тому, що таке фотон, а в тому, чому Всесвіту так важливо, щоб ми на нього дивилися. Попереду – остання межа, послання з минулого, що летить до нас крізь мільярди років, фотони, що пам'ятають початок часів. Настав час дізнатися, що бачив цей привид, доки він не зустрів вас. Розділ 5. Послання з минулого. Ми пройшли довгий шлях. Від розпеченого серця сонця крізь крижану порожнечу вакууму до таємничих квантових глибин вашої свідомості. Але зараз ми повинні зробити останній крок. Крок, який змусить вас зрозуміти, що небо над вашою головою – це не просто картина, це музей, величний, нескінченний музей привидів. Кожного разу, коли ви піднімаєте погляд до нічного неба, ви займаєтесь космічною археологією. Ви не бачите зірки такими, якими вони є зараз. Ви бачите їх такими, якими вони були в минулому. Всесвіт – це історія. А фотон – це єдиний літописець, який записує його історію. Уявіть собі планету, що загублена в глибинах чумацького шляху на відстані рівно 1000 світлових років від нас. Там мешкає цивілізація, яка випередила нас на мільйони років. Вони не просто дивляться в небо, вони навчилися приборкувати кожен поодинокий фотон, що мандрує космосом. Вони збудували телескоп розміром із цілу зоряну систему.
Його лінзи настільки потужні, що можуть розгледіти деталі на поверхні нашої Землі. І прямо зараз, у цю саму секунду, їхній оператор наводить цей прилад на координати нашого світу. Що він бачить? Він не бачить наші хмарочоси, не бачить вогнів нічних мегаполісів чи супутників на орбіті. Для нього нашої сучасності ще не існує. Перед його очима розгортається Київська Русь. Він спостерігає за 11 століттям у прямому ефірі. Він бачить золоті бані Києва, що тільки-но здіймаються над дніпровськими кручами. На його екрані епоха правління Ярослава Мудрого. Для нас це сторінки підручників історії. Для нього це новини сьогоднішнього дня. Він бачить, як тисячі майстрів зводять Софійський собор. Він бачить, як білий камінь лягає у фундамент величної споруди, як художники наносять перші мазки фарби, створюючи лик Оранти. Він бачить самого князя Ярослава, який походжає площею, тримаючи в руках сувій із законами руської правди. Ці фотони вилетіли з Києва 1000 років тому. Весь цей час вони несли в собі відбиток того дня, того сонця і тих людей. Вони мчали крізь порожнечу, зберігаючи кожну деталь, кожну тінь на стінах собору, щоб зараз закінчити свій шлях в лінзах чужого телескопа. Це великий парадокс світла. Те, що для нас є минулим, для Всесвіту – це інформація, яка все ще летить у просторі. Прямо зараз, десь там за трильйони кілометрів, триває Грюнвальдська битва. Десь далі динозаври все ще блукають джунглями, а ще далі наша Земля ще тільки-но народжується з космічного пилу. Ми ніколи не буваємо на самоті. Наша історія не зникає безслідно. Вона виривається з нашої планети зі швидкістю світла і летить у вічність. Ми – це нескінченний серіал, який транслюється на весь Всесвіт. Кожна ваша дія, кожна усмішка і кожна збудована стіна – це кадри фільму, який хтось колись обов'язково подивиться. Фотон – це оператор, який ніколи не вимикає камеру. Коли ви дивитесь на місяць, ви бачите його таким, яким він був 1 секунду тому. Це коротка затримка. Але подивіться на сонце. Ви бачите його 8-хвилинне минуле. Якби сонце раптово згасло прямо зараз, ви б продовжували жити у світлому, теплому світі ще 8 хвилин, нічого не підозрюючи. Ви б грілися в променях зірки, якої вже немає. Ви б бачили привид, що посміхається вам з неба. А тепер подивіться далі. На Сіріус. Ви бачите світло, що вилетіло до вас 9 років тому. На полярну зірку ви бачите повідомлення з 16 століття. Ви бачите світло, яке почало свій шлях, коли на Землі ще не було телескопів. Коли люди вірили, що Земля – центр усього. Ці фотони летіли крізь порожнечу мільярди років, щоб закінчити свій шлях саме у вашому оці. Але є фотони, чия подорож настільки довга, що людський розум відмовляється її осягнути. Ми спрямовуємо телескопи на далеку галактику Андромеди – 2,5 мільйона років. Це означає, що фотони, що зараз фіксують наші прилади, вилетіли зі своєї домівки тоді, коли на Землі ще не було людей, коли наші далекі предки тільки вчилися тримати в руках камінь. Весь шлях людства від першого вогнища до польотів у космос – це лише коротка мить для цих фотонів. Вони бачили порожню Землю, вони бачили льодовикові періоди, вони бачили, як ми змінюємося, поки вони невтомно мчали до нас. Але навіть це – лише передмістя Всесвіту.
На самому краї нашого зору знаходяться об'єкти, які ми називаємо квазарами. Світло від них лежить у дорозі 10-12 мільярдів років. Ці фотони – справжні привиди. Зірки, що їх породили, давно вибухнули. Галактики, з яких вони вилетіли, могли зіткнутися з іншими і назавжди змінити свою форму. Самих джерел цього світла більше не існує у відомому нам вигляді. Ми дивимося на попіл зірок, що згоріли ще до того, як народилося наше Сонце. Ми спостерігаємо за весіллями і похоронами галактик, що відбулися в іншу епоху буття. Фотон – це єдиний свідок, який виживає після смерті свого Творця. Він несе в собі генетичний код зірки, її температуру, її склад, її гнів, навіть якщо самої зірки вже мільярди років. Немає. Перший крик Всесвіту. Але є одне світло, що стоїть вище за всі інші. Світло, що заповнює кожну точку простору навколо вас, навіть якщо ви його не бачите. Близько 14 мільярдів років тому відбувся великий вибух. Всесвіт був настільки гарячим і густим, що світло не могло крізь нього пройти. Він був непозорим туманом. Але через 338 тисяч років Всесвіт охолов. І в цей момент відбулася перша велика ініціація. Перший спалах. Фотони вперше отримали волю. Ці перші фотони Всесвіту летять досі. Вони розтягнулись разом з простором, вони охололи, ставши мікрохвилями, але вони тут. Коли ви бачите перешкоди на екрані старого телевізора, частина цього снігу – це відгуки самого створення світу. Це фотони, які бачили народження простору і часу. Ми живемо всередині найбільшого в світі фотоальбому. Кожен фотон – це знімок минулого. Весь Всесвіт – це гігантська сфера світла, що несеться до нас з минулого, розповідаючи нам, ким ми були і звідки ми прийшли. Подорож фотона довжиною в мільярди років закінчується тут, у вашому оці. Подумайте про цей неймовірний збіг. Фотон народився в серці далекої галактики в епоху, коли Всесвіт був молодим. Він мчав крізь прірви порожнечі, оминав чорні діри, пролітав крізь туманності. Протягом мільярдів років він не зустрів жодного атома на своєму шляху. І ось в цей конкретний момент часу, в цій конкретній точці простору ви підняли голову і подивились вгору. Фотон закінчує свою мандрівку вічністю на вашій сітківці. Він вмирає, щоб ви усвідомили масштаб свого дому. Ми складаємось з матерії. Ми прикуті до землі своєю вагою. Ми старіємо і зникаємо. Але через фотони ми торкаємося безсмертя. Ви не просто маленька істота на маленькій планеті. Ви – це точка, де Всесвіт нарешті зміг подивитися на себе. Ви – це орган зору самої порожнечі. Фотони малюють для вас реальність не тому, що вони повинні, а тому, що без вашого погляду вся ця велич залишилася б лише німою хвилею імовірності в темряві. Фотон – космічний художник, але ви – це той, для кого створюється ця картина. Наступного разу, коли ви вимкнете світло у кімнаті і побачите зірки, згадайте, кожен промінь – це лист, адресований особисто вам. Лист довжиною в мільярди років. Прочитайте його.